Іван Федоров, голова Запорізької ВА, разом з нами. Вітаємо. Вітаємо. Да, вітаю я вас. Пане Іване, як поводився ворог останньої доби? Дійсно, о 14:30 пролунав вибух у передмісті Запоріжжя. Ворог поцілив по об'єкту критичної інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Якщо брати загальну ситуацію за останню добу, то більш ніж 300 разів ворог атакував наші населені пункти. Також було зруйновано 4 цивільні будівлі. Але якщо ми візьмемо сьогодні суботу, якщо ми візьмемо весь тиждень, який ворог наносив удари по населеним пунктам Запорізької області, то в цілому це вже більш ніж 2500 разів за цей тиждень. І десятки зруйнованих будівель, ті, які ворог наніс по нашим цивільним об'єктам. А також, на жаль, на цьому тижні є вбиті мешканці Запорізької області, яких ворог лишив життя, тому що цілив суто по цивільним об'єктам. Також ми бачимо, що ворожі обстріли не змінюються в частині поділу 60% на 40%. 60% – це артилерія, 40% – це FPV-дрони, тими, якими ворог нищить наші населені пункти. Здебільшого це прифронтові населені пункти. Пане Іване, гуманітарна ситуація в прифронтових регіонах якою є? Чи погіршується вона через загострення бойових дій? Я б сказав, що наразі вона стабільна, як останні, мабуть, місяці. Тож не гірша вона, не краще, тим паче вона не стає. А мешканці, хто залишаються при фронтових населених пунктах, наразі, прямо зараз, в одному з таких населених пунктів я і знаходжусь, мешканці звикли жити без електропостачання, суто на генераторах, вони звикли жити на привізній воді. Я дякую нашим рятувальникам та волонтерам, ті, які на постійній основі займаються підвозом води. А сьогодні більш ніж 40 населених пунктів, а це 14 тисяч мешканців, залишаються без газу, 51 населений пункт, а це приблизно також 3,5 тисячі мешканців залишаються без електропостачання. І наразі 14 населених пунктів залишаються без водопостачання. На евакуацію мешканці не дуже охотно погоджуються. На цьому тижні лише дві жінки з Степногірська погодились евакуюватись. Скоріше за все, це найбільша цифра, яка ілюструє те, що ситуація вже є стабільною, тому що наші мешканці не погоджуються масово на евакуацію. Щодо відбудови, відновлення зруйнованого життя, як втілюються в регіоні державні програми, є відновлення, є оселя? Ну, що стосується є відновлення спочатку, да, то на сьогодні подано більш ніж 1600 заяв по Запорізькій області, і з яких 63% це безпосередньо по місту Запоріжжю, це ті мешканці, які претендують на відшкодування як зруйнованого, так і пошкодженого майна. В цілому, якщо ми візьмемо, що стосується зруйнованого майна, то це заяв приблизно на 50 мільйонів гривень. Якщо ми візьмемо, що стосується зруйнованого майна, то це 112 мільйонів гривень. Здебільшого це безпосередньо мешканці міста Запоріжжя. Там, де ворог зруйнував, пошкодив і зруйнував 12 багатоповерхових будинків. По одному з будинків сьогодні ми продовжуємо видавати сертифікати на квартири, на 2 під'їзди, 72 квартири, і мешканці сьогодні оформлюють сертифікати. Дійсно, сьогодні є проблема з затримкою наповнення грошимами цих сертифікатів, але ми впевнені, що найближчими тижнями, максимум декілька місяців, то буде закрита ця проблема, і всі сертифікати, які отримали наші мешканці Запорізької області, будуть наповнені грошима, і вони зможуть купити собі, придбати житло на території як Запоріжжя, так і нашої держави. Я наведу приклад, що вже є такі мешканці, які отримали сертифікати в зруйнованому будинку і вже придбали собі квартиру, один на території міста Запоріжжя, один придбав на території іншої області нашої держави. Що стосується є оцеля, то дійсно пільгові кредити працюють, хоча сьогодні, звичайно,
не досить активно використовується. Це на території міста Запоріжжя. Не дуже активно мешканці погоджуються брати в іпотеку квартиру на території прифронтового міста. Ну тут мені здається, що це є очевидним, причини є очевидними. І що стосується відбудови, то сьогодні з тих 12 будинків, які ворог зруйнував на території міста Запоріжжя, 10 знаходяться в активній фазі відбудови. На цьому тижні ми розпочали також відбудову ще одного будинку на території центрального проспекту міста Запоріжжя. І також будинок по Зістафонській 8, я сподіваюся, що протягом найближчого місяця також розпочнеться процедура відбудови. Пане Іване, енергоситуація, якою є, враховуючи те, що графіки відключень стали суворішими по всій Україні, яка ситуація в Запорізькій області, в обласному центрі, що наразі в центрі уваги влади і чи вдається забезпечити генераторами і іншими джерелами генерації електроенергії, світла, населення або ж бізнес, підприємство, які прогнози щодо теплопостачання взимку, до речі? Так і є. Фокус нашої уваги – це саме підготовка до зими. Наш пріоритет – взимку ми маємо бути з водопостачанням та теплопостачанням, не дивлячись на те, яка буде ситуація в цілому в нашій державі. Тож ми маємо розробити нову децентралізовану систему генерації для того, щоб забезпечити наших мешканців теплом і водою. Саме на цьому ми сфокусовані, звертаємося до наших міжнародних партнерів масово, до нашого урядовців для того, щоб ми змогли закрити цю потребу. Звичайно, є дефіцит безпосередньо самих установок, яких не існує в достатній кількості ні в європейських країнах, ні в країнах більш віддалених. Але ми знаходимо варіанти, і я сподіваюся, що нам все вдасться, щоб мешканці Запоріжжя менше відчували взимку, той дискомфорт і ті руйнування, які ворог наносить нашій державі в частині генеруючих потужностей. Наразі ситуація складна. Відключення по декілька черг одразу відбувається в режимі 4 години є світло, 4 години немає світло. Але мешканці сьогодні всі заощаджують, розуміючи, в Запоріжжі всі добре розуміють, який ворог наносить урон, які руйнування, і всі розуміють, хто такий ворог, тому що живуть безпосередньо в 30 кілометрах від лінії фронту. Пане Іване, дякуємо вам за цю інформацію. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами у марафоні наживо.